У фронтових зведеннях зі Сходу дедалі більше уваги приділяється Луганському напрямку. Останніми днями там усе частіше окупанти застосовують заборонену мінськом зброю. У Новотошківському бойовики двічі накривали українські позиції зі 120-мм мінометів і влаштували потужний обстріл з артилерії калібру 152. Не припиняються ворожі провокації на ділянці між Горлівкою та Авдіївкою. Цієї ночі у районі села Верхньотурецьке російські найманці спробували прорватися на наші позиції. Армійці загасили атаку зустрічним вогнем. Неспокійно було тут і напередодні з передової. Ірина Баглай. В лісу у них стоять там техніка. Тяжелі танки, БМП, міномети, 120-й батальйон Сомалі, покійного Ківі. Після пожеж, спричинених обстрілами бойовиків, ця дорога для ворога як на долоні. Що ближче до передової, то більше шансів бути підстреленим. Тож машину лишаємо посеред дерев, які ледь маскують від ворога. Далі пішки. Обстріли йдуть, якщо під'їжджають машини, все. Що? Що? Мутьос. Черговий ворожий обстріл тут розпочався напередодні ввечері. Спочатку РПК, потім ПКМ, потім вже включився повністю весь ліс. Ну, почали давати відпор. До вуглів бойовики випалили бліндажі армійців, і тепер ці позиції у прямій видимості ворога. Самі ж найманці ховаються у густих лісах, а лісонасадженнями намагаються зайти в тил до піхотинців. Саме цими лісосмугами штурмова група російських найманців намагалася підібратися до наших позицій з тилу. Вийшли з лісу, зайшли, нирнули в першу посадку. І вже почали передвігатися по другій посадці, і хлопці з ромашки з ПКМ вже почали їх крити, і вони вже розвернулися і йшли. Напередодні ж бойовик однією чергою прицільно влучив у двох українських бійців. Ми працюємо по укріпленню позицій. Хлопці там вдвох знаходилися. Пройшов постріл з ПКМ ЕМА. Він зробив один простріл, одну чергу, і хлопці лягли. Побачивши, що хлопці упали, побратими без вагань кинулися їх рятувати. В одного тяжке поранення, ледь не відірвало ногу, роздробило кістку. Іншому, каже командир, просто пощастило. Народився у сорочці. Сама непосередньо куля з стальним сердечником, бачите, 7,62. В ногу влетіла куля, касательно пройшла, не пішла вглуб до серця, а так наискосок і вийшла на ту сторону на виліт. Хлопці вже у безпеці у госпіталі, а от на їхній позиції, попри тишу, напруження. На підсилення ворожим кулеметникам прибули снайпери. У них зараз з'явилися нові гвинтівки натовського зразку 7,62 на гільза 51 мм. Тобто це більш якби точно, більш збалансована куля. Снайпери працюють більше як з прикриттям кулеметів. Тобто працює кулемет чергою, а снайпери наче якби працюють під шумок. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини телеканал Інтер.